Країна на карантині, але всі види державної соціальної допомоги, які гарантовані українцям чинним законодавством, та підтримка сумчан відповідно до рішень місцевих органів влади надаються всім громадянам-отримувачам вчасно і в повному обсязі. Всі установи соціальної сфери працюють в умовах карантину. Відповідно до прийнятих постанов Кабінетом міністрів, рішень Сумської міської ради, рішень виконавчого комітету, розпорядження міського голови, всі установи соціальної сфери, такі як Департамент соціального захисту населення, Управління служби у справах дітей, також Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, комунальні установи, терцентри «Берегиня», Центр учасників бойових дій, Центр інтеграції бездомних осіб, Центр матері та дитини працюють відповідно до умов карантину. Всі працівники цих закладів забезпечені захисними масками, рукавичками, а також дезінфікуючими засобами. Соціальні працівники доглядають за цими людьми, забезпечують їх продуктами харчування, лікарськими засобами. Також в умовах карантину працює соціальне таксі і здійснюється підвоз мешканців до лікарських установ для здійснення гемодіалізу. В соціальних мережах Facebook, а також Viber створені групи, де відбувається спілкування, проводяться майстер-класи, надаються юридичні консультації, психологічні, здійснюється соціальний супровід за сім'ями, які цього потребують. Хочу зазначити, що під особливою увагою знаходяться сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, які перебувають в центрі соціальних служб на обліку. За такими сім'ями слідкують працівники центру, надається їм роз'яснювальна робота, проводиться інформаційна робота щодо прийнятих відповідних документів і як повинні вони жити в умовах карантину. Якщо батьки не виконують своїх обов'язків і існує загроза життю та здоров'ю дітей, на жаль, навіть в умовах карантину йде вилучення таких дітей, і ці діти поміщуються в сім'ї патронатних вихователів, а також відповідні установи. Хочу зазначити, що в телефонному режимі, в онлайн-режимі здійснюється зв'язок, постійний зв'язок з членами сімей загиблих учасників АТО, з учасниками АТО, також з одинокими мешканцями, тобто з людьми, які потребують сторонньої допомоги або взагалі уваги для того, щоб з'ясувати, якщо у них є якісь проблеми або питання, вчасно надати цю допомогу. В цій ситуації долучилися народні депутати, депутати обласної, міської ради, а також волонтери, благодійні організації, підприємці, які надають допомогу в вигляді продуктових наборів, лікарських засобів для наших мешканців, які цього потребують. Якщо є така потреба, мешканці звертаються до відповідних установ і організовується відповідна робота. За дорученням міського голови Олександра Миколайовича Лисенка, в центрі бездомних осіб, де на сьогоднішній день перебуває 32 особи, організовано трьохразове харчування. Найбільше ж запитань і звернень до спеціалістів Департаменту соціального захисту. З 18 березня особистий прийом громадян припинений, але тут надають консультації в електронному онлайн-доступі, поштовим зв'язком, телефоном, через соцмережі. У департаменті закликають сумчан активніше використовувати сучасні методи запиту до органів влади. Ті громадяни, які мають намір звернутися до департаменту, можуть надати свої звернення, свої документи до скриньки, яка знаходиться в фойє нашого приміщення по вулиці Харківська, 35. Також консультації можна отримувати за телефонами. По-перше, це багатоканальний телефон 788-888 та мобільний телефон 050-407-81-99. Також на сторінки в департаменту в мережі Facebook є на сьогодні можливість онлайн спілкування з мешканцями, де ми отримуємо запитання,
і оперативно надаємо відповідь. Максимум інформації на інтернет-сайті департаменту. Там є бланки всіх заяв, перелік всіх документів, які необхідні для призначення всіх видів соціальної допомоги. І державних, і міських. Ви можете заповнити ці бланки і відправити їх до департаменту. Бажаючи отримати допомогу при народженні дитини, також компенсацію по догляду за дитиною до 3 років муніципальна няня, житлову субсидію, можна оформити онлайн. 160 осіб подало документи на призначення допомоги при народженні дитини. Більше 80 осіб – це оформлення житлової субсидії, і 14 осіб оформили соціальну допомогу «Муніципальна няня». Понад 900 жителів обласного центру подали свої документи і запити, поклавши їх до спеціальної скриньки на вході. Ми маємо до 900 документів, заяв, інформації, які подали мешканці. Найбільше документів стосується питань призначення соціальних виплат, субсидій. Також десь до 100 документів з питань пільг і більше 70 документів – це питання матеріальної допомоги, санаторно-курортного лікування та інших. Обов'язково в всіх документах вказувати прізвище, ім'я по батькові. В заявах, які подаються на призначення житлової субсидії та пільги, обов'язково визначати всіх членів домогосподарства та членів сімей. Звертаються багатодітні сім'ї з питань отримання посвідчень. Роботу ми цю проводимо, спілкуємося з вами по телефону. Ми допомагаємо вам, отримуємо документи, які ви подаєте через скриньку. І при вашій потребі ми виписуємо вам посвідчення, ви їх отримуєте також через скриньку, яка знаходиться в нашому приміщенні, або відправляти можемо листами, то поштою. 25 березня постановою Кабміну внесені зміни в порядку надання житлових субсидій на неопалювальний період. Ті домогосподарства, які отримували житлову субсидію в період опалювального періоду 2019-2020 роки, можуть не турбуватися. Департамент самостійно буде збирати документи і визначати право на призначення житлової субсидії. Тобто громадянам не потрібно звертатися з відповідними документами, навіть якщо у складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи. У складі домогосподарства є особи, які досягли 18-річного віку на початок періоду, який враховується для розрахунку доходів для призначення житлової субсидії. Також у складі домогосподарства кількість фактично проживаючих осіб є меншою, ніж кількість зареєстрованих осіб. Також домогосподарства, які орендують приміщення для проживання. Громадяни, які були звільнені в період карантину по пункту 1 частини 1 статті 40 закону Кодексу законів про працю, мають можливості отримати житлову субсидію за заявою декларацію з урахуванням інформації центру зайнятості. Тобто, звільнившись, вони зобов'язані були стати на облік в центр зайнятості. Новими правилами по призначенню житлових субсидій на період карантину уряд встановив додаткові покращення. Незалежно від кількості днів дії карантину, на місяць збільшено на 50% соціальні нормативи, у межах яких надається житлова субсидія. Це на гаряче, холодне водопостачання, водовідведення, електропостачання і газопостачання. І в результаті департаментом в квітні місяці буде проведено перерахунок житлової субсидії з урахуванням збільшення соціального нормативу з березня по квітень включно. Призупинено впровадження збільшення базової норми плати за послуги з 15 до 20% – це середньомісячного доходу сім'ї, який враховується для призначення житлової субсидії. І цей відсоток 20% повинен був впровадитись з 1 травня. На сьогодні він не впроваджується з 1 травня, а буде впроваджений з 1 числа місяця наступного за місяцем, в якому буде відмінено карантин.
Тобто з 1 травня відсоток залишається той, який був 15%. Відповідальність за подання достовірної інформації для призначення житлової субсидії залишається за отримувачами. Що стосується субсидій? Субсидії мешканці наші отримують чи то готівкою, чи то безготівкою. Готівкою отримують і через банківські рахунки, і через пошту. Коли є бажання перейти, отримувати субсидію за банківським рахунком, то можна скористатися інформацією, яка є на сайті міського департаменту соціального захисту, де є форма заяви, яка подається, і можна поштою відправити заяву і додаткову інформацію про рахунок, на який необхідно перераховувати буде субсидію. Це ж стосується і отримувачів пільг. У департаменті наголошують на особистій відповідальності громадян, що звертаються за призначенням і отриманням будь-якої з видів соціальної допомоги, за достовірність поданих ними документів. Необхідно повідомляти департамент про ситуації, які виникають, які можуть вплинути на право на призначення субсидії і на розмір житлової субсидії. Я хочу нагадати ці обставини. Це, по-перше, зміна складу сім'ї, зміна в майновому стані, зміна соціального статусу. 30 березня Верховною Радою було прийнято закон України, який передбачає, що на період дії карантину та протягом 30 днів після його відміни забороняється здійснення перевірок фактичного проживання внутрішньопереміщених осіб для визначення питань соціальних виплат їм. У нас в місті працює міська комісія, яка щотижня розглядала документи внутрішньопереміщених осіб для визначення призначення соціальних виплат або їх подовження, або призупинення. Визначено право 50 осіб внутрішньопереміщених з питань соціальних виплат. Цим же законом внесені зміни про державну соціальну допомогу кільком категоріям громадян. Малозабезпеченим сім'ям, які отримують допомогу і в яких закінчився термін отримання цієї допомоги, вони можуть не турбуватися, не звертатися до департаменту, не подавати документи. В зв'язку з тим, що даними змінами можливість є призначити на квітень місяць державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, а надалі, після закінчення карантину, за заявою отримувачів і необхідними документами, буде проведено перерахунок даної допомоги. Також на сьогоднішній день ми проводимо нарахування державних соціальних допомог сім'ям з дітьми. Тобто сім'ї з дітьми, які отримують державні соціальні допомоги, також можуть не виходити із дому, не турбуватися про подальшу виплату цієї допомоги. На квітень вони отримають соціальні допомоги, а далі, після закінчення карантину, ми з вами будемо працювати і вже за пакетами документів будемо надалі визначати і проводити перерахунок отриманої вами соціальної допомоги. На сьогодні більше 8 тисяч сімей, по яким ми працюємо і проводимо нарахування даних соціальних видів допомог. Також громадянам, які отримують державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, які отримують допомогу на термін групи інвалідності і на сьогодні не подовжена група інвалідності, тобто які не пройшли переогляд, теж можуть не турбуватися. Допомога їм призначається на квітень місяць. І надалі, після закінчення карантину, після проведення переогляду, маючи ці довідки, ми будемо проводити перерахунок призначених допомог. Для осіб, які бажають оформити державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, теж не потрібно турбуватися. Подовжено термін подання документів на срок дії карантину. І раніше ця допомога призначалася, приймалися документи для того, щоб призначити протягом 3 місяців. Тобто на сьогодні в зв'язку з тим, що термін подовжено, вони таким же чином можуть звертатися для отримання цієї допомоги в інший термін, і допомога буде призначена за встановленими по законодавству термінами.
Обіцяна президентом держави одноразова грошова допомога – також не порожня обіцянка. 1 квітня урядом прийнята постанова Кабінету міністрів 251, якою затверджено порядок виплати одноразової грошової допомоги в зв'язку з негативними наслідками поширення коронавірусу, яка буде виплачуватись в розмірі 1000 гривень. Після внесення змін до державного бюджету ця допомога буде виплачуватись слідуючим одержувачам. Це одержувачам особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю, які не отримують пенсію і соціальну допомогу одночасно по втраті годувальника. Також допомога особам, які не мають права на пенсію. І особам, які отримують тимчасову допомогу, непрацюючим особам, які досягли пенсійного віку, але не набули права на пенсію. Тобто ці три категорії осіб, які отримують державні такі допомоги, буде проведена виплата департаментом по 1000 гривень. Хочу звернути увагу на те, що всі питання, які стосуються соціального захисту, вирішуються вчасно. Фінансування проводиться також вчасно, що державних соціальних виплат, що міських соціальних виплат, відповідно до двох міських соціальних програм. У департаменті соціального захисту радять самотнім людям, які потребують сторонньої допомоги або догляду, активніше звертатись до комунальних установ і служб та громадських і волонтерських організацій. Працюють три комунальні установи, які виконують всі покладені на них функції. Коли говорити про обслуговування осіб пенсійного віку, тобто 60 старше, то хочу відмітити, що територіальним центром Берегиня на сьогодні обслуговується 688 одиноких і одиноко проживаючих громадян, яким надаються всі послуги відповідно до заключеного договору. Це і доставка продуктів, ліків, оплата платежів, це приготування їжі і інше те, що передбачено договором. На сьогодні особи інші можуть пенсійного віку, коли виникають у них якісь питання, вони можуть звертатися за телефонами, які я назвала, департаменту. Також є телефони територіального центру Берегиня, де вони можуть отримати консультації і, можливо, залучити територіальний центр, може, працівників центру та волонтерів для того, щоб допомогти доставити продукти харчування або ліки. На сьогодні до територіального центру було три таких звернення, які вирішувались за допомогою волонтерів. Соціальні робітники територіального центру також можуть безкоштовно доставляти в сьогодні період карантину при необхідності і продукти харчування, і ліки, тобто вирішувати самі нагальні проблеми. Платні послуги територіальним центрам теж надаються. Платні послуги надаються громадянам, які мають рідних, які за законом зобов'язані надавати їм допомогу і їх обслуговувати. На сьогодні це 39 таких осіб, яким надаються платні послуги. Ці договори були заключені раніше і послуги надаються відповідно до договору. Телефони, які можна назвати, це територіального центру 32-77-74, 63-54-14 і мобільний телефон 050-40-55-670. За цими телефонами можна звернутися, коли виникають питання у осіб пенсійного віку, осіб з інвалідністю, коли потребують вони уваги і допомоги. До речі, за цей час дії карантину дві особи одиноких було взято на обслуговування територіального центру.